оголосила надзвичайний стан саме зараз, а не раніше. Я думаю, тут є кілька причин. Перша причина, вона, скажімо, якщо ми говоримо про 2014 рік, вона полягає в тому, що нам тоді потрібно було переобрати новий парламент. Чому? Тому що в тому парламенті, який був, більшість складали регіонали і навіть комуністи. Тобто, очевидно, що з тим парламентом в умовах російської агресії працювати не можна. І тому потрібно провести дострокові вибори до парламенту. Це, власне, було однією з вимог Майдану. Якщо говорити про події початку 2015 року Дебальцево, то треба зазначити, що на той час наші західні союзники, вони ще зберігали ілюзію, що з Росією можна знайти компроміс і змусити її піти на перемир'я, на політичне врегулювання. І вони, власне, тоді тисли на Україну. Ми пам'ятаємо, що навіть після порушення всіх умов Мінську-2, наші західні союзники прагнули, щоб ми закріпили в Конституції так званий особливий статус окупованих районів, щоб ми проводили вибори на окупованій території. Зараз ця позиція, вона змінилася, і Захід більш уважний до наших, до української позиції, тобто він це краще розуміє. Ми також отримали підтримку Міжнародного валютного фонду, тобто це означає, що ми зараз маємо такий запас міцності, як і економічний, так і політичний, для того, щоб оголосити цей воєнний стан. Що він дасть, цей воєнний стан? Я думаю, що тут є два моменти, я для себе особисто виділяю. Перший момент – це з міжнародно-політичної точки зору. Ми показуємо всю серйозність ситуації, ми привертаємо увагу не тільки до Донбасу, а й до Криму. І до того, що відбувається в Азовському морі, і це дає нам змогу мобілізувати західних союзників на нашу підтримку. Короткий приклад. Ми знаємо, що Угорщина блокувала раніше засідання комісії Україна-НАТО, а зараз це засідання відбулося. Ось тільки маленький приклад цього. Другий момент – це ми вводимо цей воєнний стан, змушені вводити вперше в історії України. Сподіваюся, що може і в останнє. Однак для нас це як такий своєрідний тестовий режим. Тобто, власне, цей воєнний стан – це ще перевірка того, як будуть працювати органи влади і наші силові структури в умовах воєнного стану. Це, так би мовити, такий своєрідний полегшений варіант воєнного стану. Тобто, не йдеться про відкладення виборів президентських, не йдеться про обмеження прав громадян, якщо не відбудеться, звичайно, подальшої агресії Росії. Тобто, ще раз кажу, це такий тестовий режим для того, щоб перевірити на випадок часу чи на випадок повномасштабної російської агресії.